Доброго дня, мене звати Вікторія. Ми з міста Енергодар Запорізької області. В нашому місті розташована сама велика атомна станція. 24 лютого перебували в місті Енергодарі. 3 марта до нас зайшли російські війська. Нам довелося евакуюватися. Я вагітна, перебувала тоді на 4-му місяці вагітності. Довелося евакуюватися зі старшою дитиною 5 років до міста Запоріжжя. Наразі проживаємо в місті Запоріжжя, орендуємо квартиру. 23 серпня народилась молодша дитина, донечка. В місті в нашому наразі перебуває суцільний жах. Атомну станцію постійно обстрілюють, місто залишається без світла. Там дуже важко проживати, дуже багато рідних залишилося там. Ми наразі проживаємо в місті Запоріжжя, отримуємо гуманітарні продукти. В пологовому будинку отримала пакунок малюка. Від ЮНІСЕФ отримали також пакунок на дитину маленьку, грошову підтримку ні від якої організації ми не отримували, тому що ми не є мало забезпечена, не є багатодітна сім'я, але ми отримуємо як тимчасово переміщені особи, на дітей отримую 3 тисячі, на себе отримую 2 тисячі. Так і проживаємо тут.